Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Продавлено тепловий екран та пошкоджено покриття на основі айсмаків. Цієї зими льодовий каток у Миколаєві може не запрацювати. Сьогодні у Палаці спорту трудові резерви «Плавбасейн» стартував третій всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби «Хоробрі серця», присвячений пам'яті Петра Барашковського. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Цієї зими льодовий каток у Миколаєві може не запрацювати. Зіпсовано тепловий екран та пошкоджено покриття на основі айсматів. Зараз триває відновлення катка, розповідає власник Олександр Скріпін. На даний момент витрачено на заміну теплового екрану 30 тисяч гривень. А по айсматам ще на даний момент роботи до кінця не довели. Олександр Скріпін говорить, що в цьому році каток запрацює, але у зв'язку з ремонтними роботами дату відкриття можуть перенести на 2 тижні. Раніше мали відкрити 19 грудня. Каток зіпсований водієм автомобілю. Очевидці викликали патрульну поліцію. Екіпаж, прибувши на місце, встановити водія або транспортний засіб не вдалося можливим. Свідки були, декілька чоловік, але вони не могли сказати, яка саме була модель транспортного засобу. Тому на місце викликали слідчо-оперативну групу центрального відділу поліції. Зараз справою займаються працівники головного управління національної поліції у Миколаївській області, говорить власник катка Олександр Скріпін. Нами були подані всі документи. Далі займається поліція. Відповіді на даний момент від поліції ми не отримували. Працівники головного управління національної поліції у Миколаївській області готові спілкуватися із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно даної ситуації. Нагадаємо, 3 грудня близько 19:00 водій автомобіля виїхав на каток, що розташований на вулиці Адміральській біля Соборної площі, та проїхався по ньому. В результаті було продавлено тепловий екран та пошкоджено покриття на основі айсматів. Ситуацію зафіксовано на міські камери спостереження. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася зустріч з художником Вадимом Пустильником та виставка його робіт «Миколаїв на межі часу». Художник Вадим Пустильник пише картини 45 років. На виставці представив 27 робіт, виконаних акрилом та олією. На них зобразив миколаївські вулиці, подвір'я, провулки. Сам миколаївець, уроджений миколаївець. Це трохи так, як сказати, признання в любові до міста. Отаке. Тут, якщо от бачите, тут нема, ну, якщо є, то їх небагато таких от явно впізнаваних таких от куточків. Художник каже, надихає саме місто. Улюбленим місцем в Миколаїві вважає Варварівський міст. Я там виріс, народився на Тімбоді, а виріс я от біля моста. І все своє дитинство, особливо літо, проводив отам от прямо під мостом на отих от берегах. Ото берега моєго вже там нема. Там його срили, щось вистрелили, якийсь монстр, якийсь недострой. А це так ранить душу. На виставку завітали друзі та колеги художника. Юрій Гуменний ділиться враженнями про роботи Вадима Пустильника. В спілці художників є художники, які малюють місто. А тут я бачу таке якесь своє бачення міста, якісь фрагментальні такі роботи, які розкривають суть от міста Миколаєва. Ми іноді задумуємося, ну, коли бачиш вулицю, знаєш, що це Миколаївська вулиця і так далі, там архітектура своя. А тут фрагменти вулиць, які
тобі говорять, що це Миколаїв. На творчій зустрічі виступали миколаївські поети Ольга Сквірська та Володимир Пучков. Читали вірші про місто. Вадим Постельний та один з моїх любимих миколаївських художників. Ну і завдання було стихи, де упоминається Миколаїв. У мене це буде зимний Миколаїв. Ну, зима. Здесь чудо не снилось, а свет фонарей недобитых не красит в Карваевске желтые дворы и мосты. Стучи и откроют, но двери надежно закрыты. Пусты переулки ночные, и души пусты. Пароходик уходит в закат, зарывается в волны закат, и вода золотою заваркой, заварвает. Одноклассница, милый подросток, у завистливых глаз на виду, мы вели по тропиночке острой вороного коня в поводу. Тетяна Макаронова – поціновувачка творчості Вадима Пустильника. Народилася та живе у Миколаєві, каже, на полотнах – улюблені вулички міста. Найбільш от самая крайня з ряду картина з вулиці Фрунзе з морським вовком. Я часто бувала в даному місці, там ну, от, велике покохання моєго життя минулого. От як-то так, так трапилось, що ну, часто там знаходилася. І перед очами був іменно цей дом. В експозиції «Миколаїв на межі часу» художник представив роботи 2016-2018 років. Виставка триватиме до кінця січня 2019 року. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Палаці спорту «Плавбасейн» відбувся третій всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби «Хоробрі серця», присвячений пам'яті Петра Барашковського. Лунає гімн України. Прапор піднімають капітани команд учасників. Їх 16. Показові виступи спортсменів, які займаються іншими видами спорту. Турнір оголошують відкритим. Парад команд, учасники йдуть готуватись до поєдинків. Турнір «Хоробрі серця», присвячений пам'яті Петра Барашковського, у Миколаєві відбувається втретє. Цього року, крім учасників з 8 областей України, участь бере команда з Молдови. Ми стараємося, щоб дітки пам'ятали ці турніри. Ми намагаємося, щоб дітки пам'ятали ці турніри, їхали з фірмовими футболками, з купою класних подарунків від нас і наших партнерів, щоб вони боролися і виховували в собі якості характеру, необхідні для чоловіків. Воля, впевненість, чоловічі необхідні якості, принциповість, тому що коли людина спортсмен, коли він знає правила, йому легше жити. Денис Барашковський каже, бажаючих взяти участь у турнірі було більше, ніж може вмістити приміщення і формат змагань. Рамки турніру розширяються. Ми могли б привести. Рамки турніру розширюються. Ми могли б привести більше людей. Заявок було набагато більше. На жаль, можливість трьох килимів і боротьби в один день не дозволяють прокрутити змагання з кількістю людей більше 300. У турнірі беруть участь юнаки у двох вікових категоріях – 2005-2007 роки народження та 2008-2010. Бої проходять в два періоди тривалістю 2 хвилини. Найкоротший бій тривав 10 секунд. Переможець цього двобою Теймур Гусейханов з міста Теплодар греко-римською боротьбою займається 5 років. До того займався боксом. Перед турніром, щоб вийти у свою вагову категорію 41 кілограм, хлопець не їв 2 дні. Бокс – це там, де треба дратися руками, ну, там, бити по лицю. Мені це не понравилось і прийшлось прийти на боротьбу греко-римську. А
на боротьбі, ну, як би тут не треба бити по лицю, спеціальні прийоми. Я зробив швунг і одразу пройшов обманчим движенням, пройшов корпус. Ну, так його вирив за 10 секунд. Тренер криворізької команди Валентин Черевишній каже, спортсменам, аби досягти результату, треба багато працювати. Кожним соревнованням йде вже особлива підготовка. До кожних змагань йде вже особлива підготовка. Вже відрізняється перезмагальний період від загального, скажімо так. Чемпіон повинен народитися, а тренер – розгледіти в ньому чемпіона і розвивати його здібності і дані. Подивитись змагання та підтримати молодшого брата на турнірі прийшов чемпіон України і Європи з греко-римської боротьби Парвіз Насібов. Цей зал для мене теж рідний. Я тут більшість своїх змагань провів в цьому залі, ріс в цьому залі, як ці юні діти. Для мене боротьба – це життя, життя – це боротьба. Ну, для мене особисто це моя робота. То, чим я заробляю собі на життя і отримую від цього велике задоволення. Владислав Бондаренко – спортсмен з Кривого Рогу. Хлопчик каже, найважливіше у боротьбі – качати руки і ноги. У нас тренування два рази на день, і ми найбільше відпрацьовуємо. Один тиждень відпрацьовуємо, а один тиждень боремося. Ми коли боремося, нам Сергій Олександрович, мій тренер, каже робити те, що ми відпрацювали на минулому тижні. Переможців та учасників нагородили медалями та призами від спонсорів турніру. Наступного року організатори планують проводити турнір два дні і залучити вдвічі більше спортсменів. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора та гарних вихідних. Побачимось!